Партія соціал-демократів в Австрії вчора проводить за циклом вальки о взрост аборту в своєму краю. В останнім часі її представники вистосували комунікат, в якому очерняли покойову діяльність організації ProLife. Цілем діяльності ProLife є рятування ненароджених дітей перед абортом. Комунікат називає їх діяльність психотерором і нелюдським захованням, не додаючи жодного витлумачення для такого осонду. Представлений фільм показує, як лікар, доконуючи абортів Крістіан Фіала, сам стосує брутальний психотерор і образливі слова протидіячам ProLife. Фіала посіда невątpliwie поправці соціалістів. Обронці ненародженого життя модлюються і пропонують помоц маткам перед кабінетом, в котором Фіала позбавив життя тисячі дітей. Espíritu, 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 espíritu. Y todos los hombres será lo que tú quieras, pero nadie podrá decir una palabra. Недавно, 10 грудня, при пануючому холоді, винайняті через Крістіана Фіали особи вливали воду за убрання і до обув'я молящихся діячів ProLife. Обична на місці здарження поліція не подіяла жодної інтервенції.